На сьогодні 98 тисяч сімей отримує субсидію от на вересень місяць. Всього за минулий опалювальний сезон звернулося 168 тисяч сімей. Тобто 70 тисяч зараз не отримують субсидії, а ці, що отримують, вони отримують невеликі субсидії в літній період, там 100, 150, 200 гривень, бо влітку нема великих витрат, і ця субсидія розраховується із мінімальних таких сум. Середній розмір субсидії по Україні сягає 1500-2000 гривень. Оце до опалювального сезону. Крім того, ми перераховуємо ті субсидії, які були призначені минулого року. На цей період 25 тисяч сімей вже отримали нові розрахунки. Хто звертається в травні, тим перераховували в травні, хто звертався в червні, тим в червні перераховували, в липні, в серпні, в вересні зараз. Ну, зверталися в основному в травні і зверталися наступне серйозне таке звернення було вже в листопаді з великою кількістю. Тут ці перерахування відбуваються поступово. Приблизно 1000 сімей щомісячно по нашій області вперше звертається за допомогою держави. Тобто до тих 168 тисяч, що отримували субсидії домогосподарства минулого року, додасться ще 10, 15, 20 тисяч сімей. Тут важко спрогнозувати остаточно. Так що, я думаю, загальна цифра буде десь в районі до 200 тисяч отримувачів субсидії по нашій області. Надзвичайно вигідні субсидії малозаможним громадянам, які проживають в одно-двокімнатній квартирі, одні чи вдвох. Такі люди сплачують за квартиру взимку, як правило, 150-200 гривень. Все інше доплачує держава, бо у них там все в межах нормспоживання. З липня цього року ввели поняття або пільга, або субсидія. Раніше спочатку пільга враховувалась, те, що не залишалося, потрапляло в систему субсидій. Тепер людина має визначитись, чи пільга, чи субсидія. Субсидії не надають безробітним працездатним громадянам або сім'ям, до складу яких такі входять особи. Раніше так і було, до минулого року. В минулому році всі ці сім'ї підлягають отриманню субсидій.